ми говоримо про тенденції, зокрема, 24-го наступного року, що ж буде на ринку праці. Продовжимо цю розмову з Тетяною Пашкіною, експерткою ринку праці. Пані Тетяно, доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Пані Тетяно, от ми, власне, чули, можливо, ви чули нашу попередню спікерку, ми говорили з нею про тенденції ринку. Які, за вашими спостереженнями, можна виділити особливості 23-го року на ринку праці? І які з них перекочують у 24-й рік? Ну, знаєте, я тільки що прослухала прес-конференцію пана Залужного, і якщо він не знає, що буде творитися в 24-му році, маючи найбільший коефіцієнт неупередженості – це війна, то нам, мені було б дуже оптимістично вважати, що я знаю, що буде відбуватися в 24-му році. Давайте зробимо так. Якщо буде рік дуже схожий на 23-й, то, в принципі, тренд буде той самий. Це буде помірний зріст, а це буде, можливо, дуже на це сподіваюся, оптимізація ситуації в ІТ, якому не пощастило двічі, якщо ми кажемо про українське ІТ. Дуже хотіла, щоб це було підвищення кількості, якості вакансій в агробізнесі, виробництві, яким зараз дуже тяжко. Ну і відповідно, щоб роботодавці змогли відповісти на ті виклики, які є, на дефіцит кандидатів, на іноді недостатнє фінансування не через те, що не хочуть, а не через те, що не можуть. Ну і ніхто не відміняв нашу улюблену боротьбу з ейджизмом і сексизмом. Скажіть, як роботодавці і працівники зараз адаптовуються до нових умов, нових викликів цього ринку праці? Що потрібно знати перед 2024-м? Які нові виклики будуть стояти перед нами усіма? Я гадаю, що нових викликів не буде, будуть старі, але в пропорції дефіцит фахівців. Знов-таки, через небажання деяких роботодавців звертатися до 45-плюсиків, можливо, подвійний, полуторний дефіцит, да, тому що молодь в нас є наразі або вже працевлаштована, або мобілізована, або за кордоном і так далі. Знов-таки, ми кажемо про те, що 23-й рік приніс певне географічне перегрупування вакансій, і Схід нас не настільки активний, як Захід. Можливо, буде насиченість певна ділової активності західних регіонів. Знов-таки, через нестабільність півдня дуже хотілося б, щоб Одеса повернула собі ті позиції, які були втрачені, через те, що туристичний потенціал міста наразі не дуже реалізовується, і нестабільність не дає розвиватися тим сферам, які давали вакансії, ну і годували місто. Ну і, відповідно, будемо дивитися по тому, що як буде відбуватися далі. Пані Тетяно, як мобілізація може вплинути на перекваліфікацію працівників і на те, що вони будуть змушені вчитися новому, опановувати якісь нові навички і знання? Ну, якщо дійсно відбудеться те, що анонсовано, тобто ті 500 тисяч, які ми активно обговоримо, дійсно будуть вилучені з ринку праці, нам доведеться або перекваліфіковувати фахівців суміжних професій або оптимізовувати навантаження в сенсі того, що там 4 працівники будуть тепер виконувати то, що раніше виконували 5, або ми будемо це автоматизовувати, намагатися фемінізувати певним чином певні вакансії чоловічі, да? Ну і відповідно багато компаній вже готуються до того, щоб повернути ветеранів на свої робочі місця, адаптовують робоче середовище, практикують більшу інклюзію і так далі, і так далі. Це не властиво всім роботодавцям, це наша зона росту. І, відповідно, ми будемо чекати на ту ситуацію, коли, наскільки я розумію, відбудеться певна ротація, тобто люди, які повернуться з фронту, будуть прийняті або роботодавцями, до яких вони хочуть, і будуть долучатися, ну, або будуть шукати собі нові робочі місця, або підуть підприємці, тому що бачила, що є зараз ситуація, коли ветерани не хочуть бути підпорядкованими і хочуть організовувати власні бізнеси. Держава, як наскільки я розумію, підтримує і є певна пільгова кредитна програма на бізнес для ветеранів, тому чому ні? Пані Тетяно, а як ви вважаєте, які галузі промисловості, бізнесу можуть найбільше відчути ось цей дефіцит кадрів після очікуваного можливого посилення мобілізації?
Вкрай важко сказати. Мені здається, що те, що було до цього, наприклад, виробництво, сільське господарство, логістика, там, де водії, комбайнери, трактористи, вантажники, охоронники тощо, ну, така в нас ситуація є. Ще одна ситуація, коли іноді навіть мирним людям доведеться перекваліфіковуватися. Я нещодавно з подивом дізналася, що, наприклад, в агрохолдингах тепер є департаменти з розмінування, і найбільш дефіцитна професія – там сапер. Ну, тому навіть тепер в цивільних, немовби, організаціях ми мусимо підтримувати певні нові спеціальності, які допомагають теперішнім бізнесам вести свій основний бізнес-процес. Пані Тетяно, дякуємо за розмову, за ваш аналіз ринку праці. Це була Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці.